Бавовна у Росії. На пляжі у селі Небух у Краснодарському краї сильне задимлення. Місцеві стверджують, що нібито зайнявся ангар, де зберігались човни. Максимально все горіло, ще сильніше горить. Понятно, что в небе, ну, летят вертолеты, пока даже не видно, только слышно, вот, и возгорание прям идет максимально, никто пока не может понять, с чего это, ну, прям хлопков было очень много.